Добрий вечір, шановні телеглядачі. В Одеській національній науковій бібліотеці планується відкрити літній читальний зал, де можна буде не тільки почитати книги, скористатися послугою буккросінгу, а й випити чашечку кави або чаю, а також приємно провести час з друзями в атмосферної обстановці. Про соціальний проєкт «Літера» поговоримо з гостею нашої студії. Сьогодні в гостях у нас генеральний директор Одеської національної наукової бібліотеки Ірина Бірюкова. Вітаю вас. Добрий вечір. Ну, але перед початком нашої бесіди я хочу нагадати телеглядачам, що ми традиційно проводимо інтерактивне опитування, і сьогодні хотілося б дізнатися вашу думку ось з якого питання. Чи користуєтеся ви друкованими виданнями? Три варіанти відповіді, як завжди. Якщо користуєтеся, так, відповідаєте, люблю шелест сторінок, дзвоніть за телефоном номер 728-01-70. Якщо ні, використовую сучасні гаджети, дзвоніть за телефоном номер 728-01-71. Якщо обираєте третій варіант і не читаєте зовсім, дзвоніть за телефоном номер 728-01-72. Крім того, якщо у вас виникнуть питання до нашої гості, телефонуйте до прямого ефіру за номером телефону 37 85 10. Отже, ще раз добрий вечір. Ради бачити вас в нашій студії. І почну нашу бесіду, як завжди, з перегляду сюжету. Пропоную подивитися і вам, і нашим телеглядачам, якраз про проєкт «Літера». Закрытый внешний дворик по фасаду Одесской национальной научной библиотеки вскоре станет местом, где без читательского билета можно будет пользоваться периодикой, журналами, оцифрованными архивами, бесплатным интернетом. Эта идея не нова для руководства и коллектива библиотеки. Уже в мае 2018-го такой летний читальный зал заработал в тестовом режиме. Этот проект сразу же был назван «Литерой», и, по словам директора Одесской национальной научной библиотеки Ирины Бирюковой, с большим волнением ждали результатов работы, и они превзошли все ожидания. Так появилась идея обращение к платформе «Мой город» за сбором средств и к архитекторам за созданием проекта конструкции. Головне бажання людини бути тут, або людина проходила повз і бачила, що тут відкриті ворота цієї прекрасної будівлі, пам'ятки архітектури національного значення. І ці відкриті ворота, вони вже приваблювали людей, які йшли в своїх справах. Але будь-хто тут мог проходити. Ви всі знаєте, що це дуже специфічний такий квартал на вулиці Пастера, де зосереджені велика кількість культурних інституцій. Це практично квартал культури, про який ми говоримо з нашими колегами, з українським театром, театром «Ляльок», Одеський художній музей. І ми бачимо, що люди, які проходять повз, які спілкуються, які живуть в цьому просторі, вони справді потребують такої локації. Стати меценатом може кожен одесит. Сам собі мерзлі – це такий неформальний слоган цієї роботи спільно коштом, коли кожен одесит, кожен городянин, який прагне зробити світ кращим навколо себе і створювати прекрасні сенси з власними руками. Саме ця ідея дозволяє кожному одеситові підтримати цей проект «Літера», який в цьому році ми презентували нашим читачам, нашим відвідувачам, всім небайдужим до розвитку культури і розвитку культурного ландшафту Одеси. Платформа «Мой город» существует более 3 лет, и волонтеры организации собирают средства на культурные, социальные, образовательные проекты. В частности, для компьютерного класса для детского приюта, на обновленные билеты для художественного музея, школу IT-технологий для детей. Основная задача работы платформы – системные изменения, рассказывает ее менеджер Валерия Серова. Кроме того, общественники хотят, чтобы организованные проекты уже в дальнейшем работали без их участия. На данный момент волонтеры собирают 320 тысяч на солнцезащитную конструкцию из дерева и металла с настилом, на который можно будет поставить столики и книжные полки. Затем там можно будет поработать и посчитать периодику, а возможно и посетить культурные мероприятия. Мы думаем, что это будет такое современное пространство, где можно будет собираться, проводить лекции, мастер-классы, возможно, встречи с авторами, так как это библиотека, и тут это очень актуально. В библиотеке работают очень идейные люди, они загорелись этим проектом сразу же, и они даже нам как-то передали этот запал. Мы делаем это не для себя, не для библиотеки, мы делаем это для них, чтобы у них было еще одно место, куда можно прийти отдохнуть и хорошо, качественно провести время. На самом деле создание открытых локаций в современных библиотеках и европейский выбор большинства зарубежных аналогов. По словам заведующей отдела международных проектов Натальи Дыбы, внутренняя работа научного заведения настолько активна, что постоянно требует расширения пространств интеллектуальных и строительных.
Мы исходим в начале из потребностей пользователя. То есть и в мире, собственно, это принято. Есть запрос, социальный запрос от нашей громады, и мы осуществляем такие проекты. Например, всегда нужно было какое-то помещение, где должна быть громкая часть библиотеки. Вот там, где мы находимся, эта часть громкая. То есть здесь собираются люди, которые изучают английский язык. Здесь мы занимаемся с пенсионерами. Здесь у нас клубы с волонтерами Корпуса мира США. И если вы выйдете летом во двор, то там работает такой читальный зал под открытым небом, маленький, для окна в Америку. И там люди могут выпить кофе, попользоваться Wi-Fi. То есть такая мини-зона у нас уже есть, и она востребована. Проект Литера уже востребован. Необходимы деньги на его материальное воплощение. Для этого одесситам нужно объединиться и собрать необходимую сумму. Именно так при поддержке меценатов когда-то строилась библиотека и сама Одесса. Отже, про проєкт «Літера» поговоримо. Дуже цікава ідея, на мій погляд. І, до речі, до кого вона першого прийшла? Хто автор цієї ідеї? Навіть важко згадати, хто перший сказав навіть назву «Літера», оскільки наші зустрічі не назвеш навіть і нарадою виробничою, коли ми спілкуємося з колегами і обговорюємо наші плани на майбутнє, наші ідеї, те, що нас турбує, те, що ми дізналися від наших читачів. Тобто вся ця інформація, яка надходить, ну складно назвати це навіть якоюсь звичайною нарадою в такому сенсі звичному. І назвати одного автора цієї ідеї, насправді складно. Я з гордістю хочу сказати, що це проєкт, народжений бібліотечною родиною у співпраці з читацькою спільнотою, у співпраці з архітектором Марією Смірновою, у співпраці з волонтерами, з менеджерами платформи «Мой город», оскільки вони також брали участь в тих нарадах, коли ми спілкувалися з нашими всіма учасниками процесу. Долучалися читачі, люди, хто проходив той день повз. У нас була така зустріч, коли до нас приєднався один з колег, ваших журналістів Олександр Приліпка. Він спитав, що у вас відбувається. Ми роздивлялися саме ті передпроєктні рішення. Він доєднався до нас, надав своє бачення, поділився ним. І розумієте, насправді, я така приказка, у перемоги багато батьків, а не успіх, він завжди сирота. Але я хочу сказати, цей проєкт, ну він таки має багато родичів. І народжений він саме в бібліотеці, бібліотечною родиною, бібліотечною спільнотою, я б сказала так, більше, спільнота. Тому сам процес його артикуляції був надзвичайно захоплюючим, тому що ще в минулому році ми говорили про цей простір, який ми хочемо наповнити життям. Ось про минулий рок, я знаю, що у нас є фото, я би зараз попросив, щоб нам продемонстрували ці фото, а ви, будь ласка, прокоментуйте їх, бо в минулому році стартував, так би мовити, пілот, так? Спроба така була. Ну, ми ж наукова бібліотека, так ми спочатку апробуємо, а потім пропонуємо ідею. Що було в минулому році, будь ласка? В минулому році наш неспокій щодо тої локації, ось, яка так, на той фото. Момент була пустою, він нам не давав насправді спокою. Нам дуже хотілося наповнити його життям. Він дуже вабив своїми можливостями, оскільки доступ на цю локацію він не потребував наявності читацького квитка. Будь-які обмеження були зайві. Але, звісно, потребувала допомоги наповнені меблями, виставковими стелажами, в захисті від сонця. В перші ж дні, як ми почали ту роботу, це була весна, це був травень, це прекрасні дні всеукраїнської виставки форум «Українська книга на Одещині». Ми з задоволенням виставили ці стележі з поточною періодику, це дублети, тобто це не є так суто вразливий бібліотечний фонд, це те, що ми могли собі дозволити. І в перші ж дні ми побачили, як людям дуже цікаво, що це відбувається тут в бібліотеці. Завжди така мурована скеля, казалось би. Так, люди проходили повз, зазирали в ці ворота прекрасної архітектурної будівлі, це фасад бібліотеки, тобто всі, хто йдуть повз, а людей там чимало, там і студенти, там і люди, які йдуть до другого тролейбусу. Тобто всі люди, які мешкають в центрі, фактично це дуже така насичена магістраль і людьми, і подіями, і транспортом. І коли вони це бачили, нам
вам було цікаво, як будуть люди реагувати, оскільки багато років ця ділянка була не задіяна. Тобто там була парость акації, яка вимагала якоїсь уваги до себе. Тобто ця ділянка була зачищена силами бібліотекарів за підтримки людей, нам за підтримки міськвиконкому вдалося замостити плитку цю локацію і привести її до ладу. Але ми зрозуміли, що ось тепер ми не можемо зупинитися. Насправді це як маньяки змін. Це неможливо зупинитися, коли ти прагнеш тих змін і розумієш, що ти можеш запропонувати. І коли ми це побачили, оцю цікавість людей, ми додали туди меблів, ми зверталися до одеситів, до членів нашої бібліотечної спільноти. Я пропоную побачити зараз, що планується там зробити, а ви прокоментуйте. Так, бо дуже цікаво, є теж фото. Але ми розуміли, що того замало, нам не вистачало. Ми розуміли, що та парасоль від сонця, захисна від сонця, вона нам доступна лише на один сезон, нам потрібно вирішувати щось. І я наважилася написати на платформу «Ми город», подати таку ідею, що нам потрібна допомога одеситів в придбанні, в облаштуванні сонцезахисної конструкції. Але навіть не могла навіть прогнозувати, наскільки будуть перевершені наші сподівання, оскільки вже менеджери платформи залучили до роботи професійних архітекторів. Марія Смірнова стала, це молода одеська архітектор, яка запропонувала нам свою допомогу. Ми збиралися багато разів, ми зустрічалися в бібліотеці, ми пили каву, пили чай, ми палали ідеями. Марія нам надавала стільки цікавих пропозицій, свого досвіду професійного. Насправді вона дуже мотивована була в нас, ця команда, і я не скажу, що це була така якось структурована така робота, ієрархічно, є керівник, є підлеглі, такого не було. Тобто знову це була родина, це були люди, які працювали в тому літньому читальному залі, це бібліотекарі на різних посадах, від генерального директора до пересічних бібліотекарів, всі, хто там були, я кажу, що і читачі долучалися, це була дуже цікава синергія в роботі. Бо думку кожного врахували в цьому проєкті, я думаю, теж. Я навіть дивуюся. Перепрошую, є телефонний дзвінок. Я пропоную поспілкуватися з нашими телеглядачами і відповісти на їх питання, а потім продовжимо нашу тему. Добрий вечір, ми слухаємо вас. Добрий вечір. Вітаю. Алло, слышно мене? Так, ми вас слухаємо. Є вопрос. Дуже цікава тема. Цікаво за цим наблюдати. Приємно, що движення якісь є. Но, насколько я понимаю, там суммы, бюджет, наверное, не маленький. Вы, интересно узнать, то есть вы целиком надеетесь на одесситов или, наверное, может быть, имеет смысл привлечь каких-то меценатов? Насчет этого. Спасибо. Дякую. Зрозуміло питання. Фінансову питання? Проблему? Вирішувати. В цьому проєкті кожен одесит є меценатом. Насправді це дуже важлива ситуація для нас усіх самих, оскільки ми розуміємо, що саме завдяки таким краудфандинговим платформам, як платформа «Моє місто», ми можемо бути дотичними до вирішення серйозних завдань, навіть маленької, комфортної для себе суми. Навіть 10 гривень можуть зрушити, і вони зрушують справу вперед. Це дуже важливо. Бюджет проєкту насправді великий. Для нас, бібліотекарів, для людей, які працюють з бюджетними коштами, ми прекрасно розуміємо, що він міг би бути ще більш вартісним, оскільки ми в сам бюджет включили тільки те, що ми не зможемо зробити власними силами. Тобто наповнити його життям, забезпечити порядок, спокій, красу в цьому всьому, догляд за цим приміщенням – це не передбачає ті кошти. Нам, якщо зазирнути на вкладинку проєкту на платформі «Ми город», там де є... це можна зробити і як це можна зробити? Будь ласка, розповідь. Дуже легко це можна зробити, зайшовши на платформу «Ми город» MG.ua. І перший же ж проєкт, який нині на топі, на максимумі переглядів, ми бачимо «Літера», літній читальний зал для одеситів, гостей міста. І зазирнувши туди, ми побачимо повний опис проєкту, ідею цього проєкту. По вкладинках переходячи, бачимо там бюджет, з чого складається цей бюджет. Тобто це металеві дерев'яні конструкції, послуги з їхньої зборки. І невеличка сума, яка йде на оплату роботи дизайнера і непередбачувані витрати. Тобто
Тобто я дуже сподіваюся, що ми встигнемо реалізувати цей проєкт ще до початку літнього сезону. Це дуже важливо, ми розуміємо, як може коливання курсу гривні вплинути на вартість проєкту. Так, розуміємо, що він міг би вартувати ще більше, але ми намагалися знайти таку відповідну цінову пропозицію. Ми опитували декілька виробників, зібрали цю загальну пропозицію. І насправді ми розраховуємо на допомогу всіх і кожного. Як меценатів з серйозними вагомими статками, це дуже важливо. Це люди, які дійсно можуть вирішити долю цього проєкту таким елегантним розчерком пера. І насправді це буде красивий жест, достойний пам'яті одеських меценатів, Маразлі, Стурдзе, Толстого та багатьох інших, чиї світлі імена ми зберігаємо в галереї. Меценати створювали цю бібліотеку. Це була така потреба душі людини, яка не могла жити, не бачила себе у відриві від розвитку рідного міста. Саме цей проєкт народжений одеситами, народжений в Одеській бібліотеці і саме для одеситів. Тобто є дещо, ця історія дещо більше, ніж історія про бібліотечну роботу. Це дещо більше, ніж історія про бібліотечний проєкт. Насправді, це таке для мене це свідчення готовності і спроможності нашої громади, сучасної громади, від наймолодших її членів до наших очільників міста, до людей, які можуть вирішувати їх долю і роблять це, взяти участь і вирішити це завдання на заздрість, скажімо так, іншим містам. Бо в Україні складно знайти аналог тої пропозиції, яку ми можемо собі дозволити зробити в Одесі. Це південне місце, наповнене сонцем, морським повітрям. Це неймовірна локація, яка може задихати і бути корисною всім і кожному, оскільки ми говоримо про вільний доступ, без обмежень, без читацького квитка. Ми готові надавати можливості для доступу до періодичних видань, Wi-Fi доступ. Ми сподіваємося, що ми продовжимо такі надання такої приємної бонусної послуги за Free Donation, як пригощання кавою, оскільки в нас же є завдяки ПАТ Yeni Foods є такий сезон на запас кави, але в нас ще немає кавоварки, і немає парасолі, і немає сонцезахисної конструкції. Тобто справа за невеличкими зусиллями, які може кожен зробити. Якщо розподілити цю суму на кількість людей, які спроможні взяти в цьому участь, ми розуміємо, що цей проєкт насправді він реальний. Абсолютно, він реальний. Абсолютно реальний. Є телефонний дзвінок, теж абсолютно реальний. Будь ласка, поспілкуємося з нашими телеглядачами. Добрий вечір. Здравствуйте. Мы слушаем вас. Да, я хотел спросить, сколько будет денег стоить посещение этой летней площадки? Дякую, дякую. Тогда будь ласка. Да, а я хотел спросить, откуда пополняются фонды библиотечные, в плане книг, откуда появляются новые книги? И такое предложение еще. А вы не хотите принять участие, попробовать, допустим, если это возможно, в городском бюджете, не в городской бюджет, а вот этот громадский бюджет. Громадский бюджет. Я зрозуміла вас. Так. Дякую, зрозуміло питання. Якщо можна про фонди потім, бо так. Є питання про взагалі про бібліотеку і про фонди, і про послуги. Так. А по-перше, скільки вартує ця послуга, мається на увазі, відвідання? Абсолютно, безкоштовно, це доступно, це приємно. Приходити, вільно провести час, перепочити трішечки, оскільки ми розуміємо, що вулиця Пастера, вона не надто сповнена якимись місцями для відпочинку, перепочинку в своїх, можливо, туристичних маршрутах, прогулянках містом. Тому для нас це, насправді, для бібліотек, надзвичайно велика радість. Ми можемо собі дозволити цю послугу зробити безоплатною. Для нас важливо, що люди приходять, і це є така приємний бік тої ситуації, коли люди, що приходили цього літа, минулого літа, відвідати цю локацію, вони потім задавали питання, вони цікавилися послугами бібліотеки основними, вже базовими, а що у вас там відбувається в залі, а яка література у вас є ще. Коли вони дізнавалися, скільки літератури є, ми згодом трошки про це поговоримо, і вони цікавилися, вони наступного разу вже, звичайно, не кожна людина з собою має паспорта, щоб одразу записатися в бібліотеку, бо це обов'язкова умова для запису книги в бібліотеку. І ми раді констатувати, що близько 600 людей обрали для себе такий наступний крок, вони стали читачами бібліотеки. Так, для нас це приємний бонус, звичайно. Тобто людина вже хоче більшого від того простору, який вона вперше відвідала. Тобто, але доступ до цієї локації абсолютно безкоштовний. Я так можу
можу спрогнозувати, що інколи, можливо, будуть відбуватися події, які будуть організаторами, ну, якось організовуватися на умовах Free Donation. Це така сучасна практика підтримки ініціатив, можливо. Але хочу запевнити, що це дещо більш вільне, ніж плата за вхід. Тобто це для нас принципово, це сучасний тренд, це вимога часу. І для нас це, ну, надзвичайна радість. Я кажу це відверто, це дуже приємно зробити локацію вільного доступу і підтримувати цю ініціативу, оскільки цей проєкт розрахований на багаторічну роботу. Це дуже важливо, це не одноденка, тобто це все обладнання, яке ми плануємо встановити, воно буде працювати багато років. Це дуже важливо, тобто воно не буде псуватися сонцем, вітром, водою, воно має бути демонтоване за потреби, якщо потрібно його буде привезти до ладу, тобто це не є пластик, який вигорить за один сезон. Насправді це, так, я дякую за цю зацікавленість. Я, вибачте, є ще один дзвінок, бо да, так, зацікавленість. Я не встигла про фонди є. Сказати, я про розповім фонди, трошки. Ну, так? По-перше, так, наші телеглядачі, їх питання, а потім так. Повернемося до фондів. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви знаєте, я би хотіла уточнити, а, собственно, які от газети, журнали будуть представлені на полках? З чим ви вважаєте, от зараз люди можуть знайомитися, от, якщо вивчати періодику? І второй вопрос у мене касається, можна ли взагалі в бібліотеку приносити книги, тому що буває проблема от, при переїздах просто елементарно, або ще по якійсь причині. Книги жалко і вибрати. Это просто как-то даже не вяжется цивилизованностью, понимаете? А вот что с ними делать? И может ли библиотека их принять? Может, они кому-то еще послужат? Спасибо. Дякую, дякую. Большое спасибо за этот вопрос. По голосу слышно человека книжной культуры. Мне очень приятно услышать. Был вопрос о том, как поступать с бумажной литературой, с книгами, которые дороги сердцу. И, естественно, рука не поднимется вынести их и выбросить, либо оставить их на произвол судьбы, не зная, к кому они попадут. Для нас это нормальная практика. У нас работает отдел научного комплектования фондов, который принимает участие вот в оформлении таких книжных даров. Пересматривается эта литература на предмет того, есть ли в фондах библиотеки такая книга, нужно ли нам докомплектоваться такой. Но что еще приятнее, в библиотечной структуре есть отдел, который занимается перераспределением литературы. Даже если у нас есть в фонде такие книги, которые вы хотите отдать в хорошие руки, эти книги найдут своих новых владельцев путем перераспределения книг среди библиотек-партнеров. То есть это такая распространенная практика сотрудничества библиотек, работает обменно-резервный фонд, и поэтому книга найдет свою книжную полочку, своего благодарного читателя, потому что этот отдел и сама библиотека активно участвует в этом процессе, поскольку мы национальный центр документа обмена, мы поддерживаем инициативу и в рамках акции «Библиотека украинского воина». Мы книги передаем и военным частям, и учебным частям военных вузов, и местам не столь отдаленным, и интернатам. На самом деле, вот это сотрудничество самих библиотек помогает книгам найти своего благодарного читателя. Это очень важно, потому что не каждое учреждение может себе позволить покупку литературы в нужном количестве. А мы как раз благодаря вот таким взносам книжным находим способ к этим книгам попасть к своим читателям. Мне кажется, что это очень здорово, что есть такая возможность библиотекам быть еще с этой стороны полезными. И по поводу периодических изданий, прессы, которые мы предлагаем, это дублеты изданий периодических, это и одесские, и украинские издания. Также вот мы ведем переговоры с редакциями наших периодических изданий и предлагаем оформить комплект, дополнительный комплект подписки сам именно для работы этого читального зала, то, что люди могли бы почитать. И газеты эти остаются на стеллажах, а вот полочка буккроссинга работает интенсивно затребована, потому что мы видим, это как раз еще одна форма обмена книгами, но это уже человек-человек. Люди оставляют книги, приносят взамен, берут что-то взамен, выбранное самостоятельно с этой полки, а что-то приносят и оставляют на этой полочке взамен. И так эти книги живут, находят своих новых читателей. Это тоже такой мировой тренд, это очень интересная практика, потому что ты видишь, что люди готовы отпустить, а с чем они не готовы расстаться и готовы взять именно к себе в дом. Это очень трогательный момент, наблюдать за моментом выбора книги, это, наверное, еще более трогательно, чем
чем выбирать за выбором книги в книжном магазине. На самом деле, это огромное удовольствие быть библиотекарем. Извините, я отвлеклась. Это на самом деле безумно приятно, что за этот звонок на самом деле доставил много радости. Спасибо вам. Отже, про бібліотеку, якщо ми торкнулися цієї теми, і я хотів би, щоб ви розповіли нашим телеглядачам взагалі про бібліотеку, якими фондами, про що ми з вами казали не раз, ви володієте, які послуги надаєте, ну і так далі. Настільки складно в малої кількістю слів описати історію. Розумію, це 190-річна історія, найстарішої публічної книгозбірні України. Насправді неймовірна історія, про яку ми розповідаємо і на сайті бібліотеки, в численних публікаціях наших працівників. На сайті книгозбірні, до речі, є такий цікавий розділ «Віртуальний музей історії бібліотеки», ну, «Скарбниця культури», ми його назвали. Там велика кількість фотографій прокоментованих з описом історії бібліотеки. І цей проєкт такий теж був для нас інноваційним. Ми його запустили декілька років тому і наповнюємо далі. І користуючись нагодою, хочу запросити одеситів, якщо ви маєте цікаві фотоматеріали, ілюстративні матеріали, які ми можемо додати до цього музею з коментарем, звідки вони з'явилися, долучайтеся. Це спільна наша робота – зберігати історію нашої землі рідної із цієї бібліотеки, оскільки народжена вона була саме одеською спільнотою, людьми, які читали, прагнули читання і звернулися з такою ініціативою за підтримки ваших колег-журналістів. Так почала життя сама ця Одеська міська публічна бібліотека. І так вона еволюціонувала. За 190 років своєї історії вона набула надзвичайно високого статусу. І надання статусу національного, вона закріпила ці позиції, констатувала її надзвичайно важливу місію. Фахівці, колеги мої, бібліотекарі знають, наскільки багато ми працюємо, аби координувати спільні зусилля, впроваджувати спільні наукові дослідження. Але це такі величезні айсберг роботи, який кінцево користувачеві надається у вигляді доступної книжки, послуги, електронної послуги, інших сервісів. І я рада констатувати, що станом на 1.01.19 року в бібліотеці зберігається 5,4 мільйони документів на різних мовах світу, понад 100 мовами світу. Це документи надзвичайно важливої цінності. Вони всі віднесені до Державного бібліотечного фонду України. І ці документи насправді є свідченням того, що покоління бібліотекарів зберегли оцей надзвичайний спадок. І він тепер доступний не тільки одеситам, він всім доступен відвідувачам бібліотеки, в тому числі віртуальних, оскільки ми з цим фондом працюємо дуже активно. Для нас важливо зберегти його, але ще важливіше – зробити доступним. А що нам надається таку можливість? Нові інформаційні технології – це наша готовність їх впроваджувати. Ми надзвичайно пишаємося тим проєктом, який ми втілили. Для нас це інноваційний проєкт. Ми завдяки підтримці Українського культурного фонду, це така інституція, створена в минулому році в Україні, на грантовій основі ми отримали суттєву суму коштів, яка нам дозволила здійснити такий проєкт «Старовинна гравюра. Культурна спадщина України». Ми оцифрували і надали відкритий доступ понад 600 гравюр з 16 століття і більш нових європейської, української спадщини, як частини європейського культурного спадку. Ми хочемо цим ділитися, ми хочемо бути щирими і відвертими. І насправді це надзвичайно важливе таке завдання для сучасної книгозбірні – зберегти, зробити доступним, надати ці сервіси. І змінюватися, якщо є потреба в суспільстві, в інформації, в сервісах, в знаннях, відповідати на ці потреби. Угу. Дуже цікаво, хотілося б узнати у вас, я так розумію, дуже багато проєктів, ідей у вас, а на які події, що відбудуться в цьому році, в 2019-му, слід звернути увагу і одеситам, і гостям нашого міста? Дякую за запитання. Кожного, хто сьогодні дивиться цей випуск, я запрошую переглядати сайт книгозбірні odnb.odessa.ua. Там є вкладка, на якій ми інформуємо про поточні події, про план роботи на поточний місяць. Але також я вже хочу анонсувати і з радістю говорити про те, що в цьому році нас чекають прекрасні два таких, назвемо це ювілеями, 20-та всеукраїнська виставка форум «Українська книга на Одещині», яка пройде 7-9
червня на території Одеської області. Це потужний захід з популяризації книги і читання, плюс професійна програма для бібліотекарів, авторів, читачів, яка відбувається під егідою Міністерства культури України за сприяння облдержадміністрації, міськради, багатьох партнерів, меценатів, бібліотеки, всього цього проєкту. Це вир подій, які відбуваються в бібліотеці і у багатьох локаціях міста. Також ми святкуємо 190-річчя бібліотеки у вересні 2019 року. А з найближчих подій, на які я хочу запросити одеситів, це ніч присвячена Дню Святого Валентина, але це буде бібліоніч, тому ця подія почнеться увечері. Це надзвичайна можливість побувати в бібліотеці так пізно, з 7 вечора до 10 години вечора. Бібліотекарі з друзями приготували надзвичайно цікаву програму. Багато чого ми з цього робимо вперше. Ми ще цього не спробували. Спробуйте з нами, будь ласка. Подивіться на програму цього заходу на сайті бібліотеки, в кого немає доступу. Я хочу сказати, що буде відбуватися понад 10 подій. Це і концертна програма, це і музичні номери, це і подарунки, це і художньо-мистецькі виступи, і перегляд англомовного фільму, мені і селфі-квест. Насправді, перелічити події, мені не вистачить пальців на руці. Це дуже, дуже цікава для нас така ситуація. І ми закликаємо, прийдіть з нами, розділіть цю радість, закликаю прийти, підтримати проєкт «Літера», оскільки оця бібліоніч, вона, вхід на неї буде вільний, але ми будемо раді free donation на підтримку проєкту «Літера», про який ми сьогодні говорили. Дуже цікаво. Я думаю, що багато наших телеглядачів обов'язково, як мінімум, 14-го будуть так. У вас. Ну, така альтернатива цікава. Так, так. Так. І дуже цікавий проєкт цей «Літера». Ну, мені він сподобався, чесно кажучи. Дуже сподобався. Оригінально і цікаво. Дякую вам. Бажаю вам успіхів творчих. І щоб цей проєкт відбувся обов'язково. І багато років він існував в нашій Одесі. На все. Дякую. Добре. Дякую. До зустрічі. Всім. Що, шановні телеглядачі, наша програма добігла кінця. Мені залишається лише підбити підсумки інтерактиву. Нагадаю, що сьогодні ми вас питали, чи користуєтеся ви друкованими виданнями. 25% користуються. Вони відповіли так. Люблю шелест сторінок. 59% – ні, використовую сучасні гаджети, і 16% взагалі не читають. Дякую вам за голосування, дякую за ваші телефонні дзвінки і питання. Наша програма добігла кінця. На все добре, до зустрічі.